1361 комунальник та 87 одиниць техніки задіяні у прибиранні снігу, який засипав Одесу та область. Такі цифри назвали у департаменті міського господарства Одеської міськради. Чи встигають ліквідовувати наслідки негоди та яка погода очікує на містян найближчі дні – у сюжеті далі. Вдень доріжки у парку космонавтів, що на проспекті Гагаріна, від снігу прибирає працівниця КП «Міськзелентрест» Ганна. Розповідає, працює з 7-ї ранку. З такою кількістю опадів порається самотужки. Скільки успію? Головне – вперед, около остановки, де люди ходять. Снігу зараз немного, це ж не сугроби. Це немножечко, завтра буде 2+, обіцяють, що і потає. Нічого страшного. Це так, на радість людям. Бігаються санки, граються. На думку перехожих, комунальники не встигають очищати доріжки для людей та посипати їх піском чи сіллю. Були вихідні, зараз праздники, і з-за цього комунальники не успівають убирати дороги, парки, прохожі часті, де люди ходять. Навіть нічим не посипають. Якщо вже люди проходили, звісно, протоптали, скажімо так, нормально. А якщо отак от снігу наміло, то, звісно, тяжело. Возле дому поки не працювали, ну теж возле нашого дому чиститься. Хотілося б, звісно, намного краще, але нічого, як-то так і посипають пісочками, і розчищають дороги. Водій Антон Лисенко розповів, у місті дороги для автомобілів чисті, натомість за місто може ледиться. Сложності є, але не критичні. Тобто дороги розкатані, але не посипані. Тобто, оскільки я сьогодні вже 3 години їжджу по місту, я ні разу не бачив посипочної техніки, снігопосипальної. Тобто водителі самі розкатують. До краю іноді. Я сьогодні був на 7-му небі, там чистий льод, там дуже складно. Центральні дороги, ви бачите самі, вони розкатані, їздити можна. В Одесі та області очікується погіршення погодних умов, ожеледиця та налипання мокрого снігу, повідомила синоптикиня Наталія Медведенко. Очікується хмарно, помірні опади, налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця та хуртовина. Вітер північно-східний 9-14 метрів в секунду, також очікується пориви північно-східного вітру 15-20 метрів в секунду. Температурний фон вночі буде составляти, складає 2-4 градуси морозу. На автошляхах області місцями погіршення видимості під час опадів від 100 до 500 метрів. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.